Це вулиця Шкільна у селі Зміїнець Луцького району. Звідси до міста менше 1 кілометра. Земля площею більше гектара ще 2015 року була надана тодішнім маяківським сільським головою Ігорем Ярмольським у користування обласній прокуратурі. Згідно із паспортом об'єкту, тут планують звести багатоповерхові будинки, що викликало хвилю обурення серед мешканців населеного пункту. Люди багато років брали собі ті маєтки, обустраювали їх, як могли, і розраховували своє життя жити в маленькому одноповерховому селі, а не під балконами величезних будинків. Це та інші питання вже обговорювали під час громадських слухань, ініційованих сільською радою ще у січні цього року. На чергову сесію сільради винесли питання щодо затвердження детального плану забудови. Запланувалося містечко, в якому будуть, як говорять проєктанти, жити десь близько 2000 людей на 1 гектарі 30 соток. Ми не можемо фізично уявити, як інфраструктура села Зміїнець, яке є сільської місцевості, витримає такий натиск стільки жителів. На макеті, який принесли забудовники до сільради, чітко видно, що на цій ділянці планують звести будинки 5 та 7 поверхів. Проте останніх і виступили мешканці Зміїнця, а тому й просять про зміни в плані забудови. На ці аргументи у забудовника свої переконання. Ми думаємо, як провести надання цих квартир бійцям АТО. Чи конкурсом, чи якимись лотереями. Представник бійців АТО Георгій Остров зазначив, що не варто перешкоджати забудовнику, який надає чи не найбільше пільгового житла для атовців. Насправді, ще з 16-го року, з лютого місяця, забудовник пообіцяв 10 квартир двохкімнатних учасникам антитерористичної операції. Завершення будівництва у Зміїнці може викликати ряд інших проблем, як то відсутність інфраструктури. Проблеми з водогоном, місцями у дитячому садку та школі. Частково забудовник пообіцяв вирішити цю ситуацію і навіть провести реконструкцію спортивного майданчика у школі номер 13, куди ходить чимало дітей з Княгининівської сільради. Окрім цього, забудовник обіцяє інвестувати у село, зокрема, відновити зруйновані дороги на 2 прилеглих вулицях. Попри гарячі дискусії, того дня питання зняли з порядку денного сесії та перенесли на інше засідання. Перед цим проведуть відкрите засідання земельної комісії, де сподіваються знайти компромісне рішення щодо цього питання.